Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Il Vangelo di questa domenica ci presenta Gesù. Євангеліє цієї неділі представляє нам Ісуса, який відповідає на питання садукеїв, які заперечували воскресіння. Саме на цю тему вони поставили запитання Ісусу, щоб поставити Його в незручне становище і висміяти віру у воскресіння мертвих. Вони починають з уявного випадку. Однієї жінки було 7 чоловіків, що померли один за одним, і запитують Ісуса, чиєю дружиною буде ця жінка після воскресіння. Завжди Ісус лагідний, терпеливий. Насамперед відповідає, що життя після смерті має інші параметри, ніж земне. Що життя вічне – це інше життя, іншому вимірі, де серед іншого не буде більше шлюбу, пов'язаного з нашим існуванням у цьому світі. Воскреслі, говорить Ісус, будуть подібні до ангелів і будуть жити в іншому стані, який ми зараз не можемо відчути і навіть уявити. І так пояснює Ісус. Але потім Ісус, можна сказати, переходить в наступ. І робить це, цитуючи Святе Письмо з такою простотою і оригінальністю, які викликають у нас захоплення нашим вчителем, нашим унікальним вчителем. Доказ воскресіння Ісус знаходить в епізоді Мойсея і неопалимої купини, там, де Бог виявляє себе Богом Авраама, Ісаака та Якова. Ім'я Бога пов'язано з іменами чоловіків і жінок, з якими Він пов'язує себе. І цей зв'язок сильніший від смерті. І ми можемо сказати теж саме про зв'язки Бога з нами. З кожним із нас. Він наш Бог. Він Бог кожного з нас. Можна сказати, що Він носить ім'я кожного з нас. Йому подобається підкреслювати це. І це є заповіт. Ось чому Ісус стверджує, Бог не є Богом мертвих, але живих, бо в Нього всі живі. І остаточним зв'язком, головним заповітом є заповіт з Ісусом. Він сам є заповіт, Він сам є життя, воскресіння. Бо своєю розп'ятою любов'ю Він переміг смерть. Бог в Ісусі дарує нам вічне життя, дарує Його усім, і всі завдяки Йому мають надію на ще реальніше життя, ніж це. Життя, яке готує для нас Бог, не просто краще і красивіше, ніж нинішнє. Це життя перевищує нашу уяву, тому що Бог дивує нас постійно своєю любов'ю і своєю благодаттю. Pertanto ciò che accadrà
Тому те, що станеться, абсолютно протилежне до того, що очікували садукеї. На це земне життя є орієнтиром для вічності, для іншого життя, яке чекає нас. Але вічність, інше життя, освітлює і дає надію земному життю і кожному з нас. Якщо дивитися з точки зору людини, то наше життя – це шлях до смерті. Це ми бачимо. Але це тільки, якщо дивимося людськими очима. Ісус перевертає цю перспективу і стверджує, що наше паломництво проходить від смерті до життя, до повноцінного життя. Ми знаходимося в дорозі, у паломництві, до повноти життя, і воно освітлює наш шлях. Quindi la morte sta dietro alle spalle. Отже, смерть залишається позаду, за плечима, не перед нами. Перед нами знаходиться Бог живих, Бог заповіту, Бог, який носить моє ім'я, наше ім'я. Як він сказав, я Бог Авраама, Ісаака, Якова, а також Бог з моїм, з твоїм, з нашим ім'ям. Бог живих. Це остаточна поразка гріха і смерті, початок нового часу радості і світла без кінця. Але ще на цій землі, в молитві, в таїнствах, в братстві, ми зустрічаємося з Ісусом і Його любов'ю. І таким чином можемо засмакувати щось від цього воскреслого життя, пережитий нами досвід Його любові і вірності, розпалює вогонь у нашому серці, і наша віра у воскресіння міцнішає. Справді, якщо Бог вірний і любить, Він не може бути таким на обмежений час. Вірність вічна, вона не може змінитися. Любов Бога вічна, вона не може змінитися. Вона не дається на обмежений час. Вона назавжди, щоб ми йшли вперед, шляхом віри. Бог вірний завжди, назавжди, і Він чекає кожного з нас, супроводжує кожного з нас з тією вічною вірністю, згідного часу, який є вічним. Ангел Господній, благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ося раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена Ти між жінками, благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його, осягнули славу воскресіння через того ж Христа, Господа нашого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне хай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Сьогодні, в другій половині дня, в Падербон, в Німеччині, буде проголошена блаженою Марія Тереза Бонзель, засновниця бідних сестер францисканського ордену вічного поклоніння, яка жила в 19 столітті. Євхаристія була джерелом, з якого вона черпала духовну міць, щоб присвятити себе з любов'ю найслабкішим. Дякуємо Господу за її свідчення. Хочу запевнити про мою близькість до народу Філіппін і ті регіони, які постраждали від страшного тайфуну. Purtroppo le vittime sono tante. На жаль, жертв багато і величезний збиток. Молімося в тиші за наших братів і сестер до Марії і намагаємося допомогти їм конкретно. Молімося в тиші. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Сьогодні також згадуємо 75-ту річницю кришталевої ночі. Насильства в ніч з 9 і 10 листопада 1938 року проти євреїв, синагог, помешкань, магазинів. Це сумний крок трагедії Голокасту. Відновімо нашу близькість і солідарність з єврейським народом і молімо Бога, щоб пам'ять про минуле Preghiamo Dio affinché la memoria del passato, la memoria dei peccati,
щоб також пам'ять про минулі гріхи допомогла нам бути пильними щодо всіх форм ненависті і нетерпимості. Цієї неділі в Італії святкуємо День подяки. Приєднуюся до єпископів, висловлюючи свою близькість до сільськогосподарського світу, особливо до молоді, які вирішили працювати на ріллі. Закликаю тих, хто зобов'язаний, щоб нікому не бракувало здоров'я і достатнього харчування. Вітаю всіх паломників, які прибули з різних країн, сім'ї, церковні спільноти, асоціації, особливо вірних дієцезії Лігурії, у супроводі кардинала Баняско, а також з іншими єпископами регіону. Вітаю Світський інститут співробітники парафій, Академічний центр Римської фундації, вірних Сполучених Штатів, вірних з Таїті, а також прибулих з Річоне, Авецано, Бертоніко. Особливі думки до молоді папських діл місій, юнаків Пескари і Монте Сан Савіно, і Червоний Хрест з Олександрії. Всім бажаю доброї неділі, до зустрічі і смачного!